У залі культурно-християнського центру зібралися люди з обмеженими можливостями із різних куточків України на благодійному концерті під назвою «Ми діти твої Мукачево». Приурочений він до святкування Днів міста. Попри свої власні хвороби і вади, вони не здаються. Учасники співали, декламували вірші та танцювали. Звичайно, це дуже хороший процес реабілітації для дітей, адже такі концерти слугують дітям для того, щоб дійсно вони більш соціально адаптувалися, щоб вони викрили свої таланти, свої здібності, підняли в себе самооцінку. Це дуже добре. Завжди організовувати такі концерти і просто приймати участь, щоб вони могли відчути себе на рівні своїх однолітків. Вони багато в чому потребують стройньої допомоги. Однак на благодійному концерті довели, що самі теж вміють немало. Їхнє життєве кредо – повір у себе і в тебе повірять інші. Я дуже давно готувалася до цієї важливої події. Моя улюблена поетеса вірш готувала Наталя Вайкаші Ужва, рідне місто моє. Ну, трошки хвилююся, тому що тут дуже велика сцена, багато гостей з інших областей. Підготовка була дуже важка для мене, тому що морально було дуже важко, тому що сцена велика і співати для мене на такій сцені я другий раз вже буду співати. Так. Свої хвилювання учасникам вдалося перебороти і вони впевнено виступили на сцені. Хтось вражав публіку своїми вокальними здібностями, а хтось – танцювальними. Дорослі, які були присутні на благодійному концерті, наголосили, що зобов'язані допомагати дітям з обмеженими можливостями реалізувати себе, свої здібності та таланти. Ви б бачили, як вони це готувалися. Вони теж є діти нашого Мукачева, вони теж потрібні місту. І вони показують зараз свої таланти, свої здобутки. Хочу сказати, що мій син, він сам поставив танець, який я сьогодні разом з вами буду вперше бачити, як він виступає на сцені. Це свято їм неймовірно багато радості дає, тому що ця підготовка, стільки стимула, це є їхній розвиток, це є їхнє признання. Усі виступи гідно оцінили присутні. Після перебування поруч з особливими людьми стає зрозуміло, що світ врятує не зовнішня краса, а світло душі та серця. Ми повинні не забувати про людей, які потребують нашої допомоги та підтримки.